Весна для представниць прекрасної статі органів внутрішніх справ розпочалась з суперників. Саме під такою назвою вони переглянули виставу у Рівненському академічному музично-драматичному театрі. Жодної форми та погонів, лише вишукані сукні та підбори. Саме такими у всій красі та граціозності з'явились на виставу представниці правоохоронних органів. Сьогодні в драмтеатрі вони будуть бачити і слухати виставу. По домовленості директора у нас вже склалась традиція, і ми ні одне свято ми не проводимо без драмтеатру. І сьогодні теж жінок у нас працює дуже багато. Навіть біля 100 знаходяться в декретних відпустках. Так що у нас жінок поважаємо, вони працюють, до речі, деякі жінки мають показники оперативно-службової діяльності краще, ніж чоловік. Загалом у правоохоронних органах області працює понад 5,5 сотень жінок. З них 225 атестовані, 331 знаходиться у вільному наймі. На їх тендітні плечі кожного дня лягає нелегкий тягар буденних справ. Проте вони встигають скрізь і на роботі, і вдома. Працівниці відділу кадрового забезпечення часто нагадують жінок трудівниць. Попри труднощі, розповідають, свою роботу люблять і обов'язки виконують не гірше чоловіків. Жінка є жінка, чоловік приходить додому, він знає, що в нього, як то кажуть, наварено, настірано, поприбирано. А дружині ще треба, крім того, що нести свою службу в погонах, так само треба ще приходити додому і робити всю господарську роботу. В цілому, в колективі, в якому я працюю, половина – це жінки. І це так, якби підтримує нас, жінок, так як ми і жінки вдома, дружини, мами, і на службі колеги. Звичайно, не просто поєднувати дані поняття, але служба непроста, але вона нам подобається, вона нам задоволення. Святкування жіночого свята увінчалось і благодійністю. Вже вкотре Рівненський драмтеатр залучився підтримкою правоохоронних органів у зборі коштів для найбільш нужденних. Добрими справами правоохоронці підтримують онкохворих діток області. Цього разу зібрані кошти будуть направлені сім'ям, де виховуються інваліди. Ірина Мороз, Віталій Годилко, випуск новин.